Масштабна акція «АТБ заряджає тебе» вже ощасливила чимало українців. Майже 160 тисяч бонусних сертифікатів від Комфі, 500 мобільних батарей, 40 одиниць електротранспорту та 10 електромобілів. Усі ці призи знайшли своїх власників. А головний і найцінніший подарунок від АТБ отримав львів'янин Роман. Батько двох синів став найщасливішим чоловіком України, адже виграв новенький автомобіль Porsche Taycan. Чоловік розповідає, є постійним клієнтом АТБ. Вибрав цей супермаркет через доступні ціни, якісні продукти та широкий вибір товарів. Зізнається, акції від компанії завжди були приємним бонусом. Тож, коли дізнався про АТБ заряджає тебе, не роздумуючи, вирішив взяти участь. Зареєстрував кілька чеків, і один з них приніс йому перемогу. Онлайн розіграш я пропустив, не зміг подивитися, а просто ввечері день розіграшу отримав смс і не повірив. Насправді до кінця не вірилося, що це взагалі можливо. Навіть в той момент, коли отримав звістку про те, що я ніби став переможцем, десь аж до того моменту, аж поки не приїхав на своєму автомобілі назад. Представники магазину розповідають, всі акції у мережі супермаркетів проходять максимально прозоро та відкрито. Тож не дивно, що більше ніж 360 тисяч клієнтів АТБ зареєстрували чеки та взяли участь в акції. Наші покупці нам довіряють. Ми працюємо вже не перший рік, вже 25 років компанія на ринку. І за цей час ми показали себе як чесно, як чесні, ну, і граємо по-чесному, скажімо. І тому всі наші акції – це є не тільки економія сімейного бюджету, це є і цінні призи, і цінні подарунки. Географія проєкту «АТБ заряджає тебе» надзвичайно велика. Магазини торгової мережі АТБ відкриті у 24 областях України. Супермаркети представлені як у великих містах, так і в маленьких містечках, адже компанія дбає про українців та постійно вдосконалюється.